Айтішники майже повністю повернули довоєнну продуктивність і вже мають нових клієнтів, зокрема тих, хто до війни працював з Росією, а нині розірвав з рашистами контракти через агресію проти України. Поки наші лідери експорту аграрії та металурги налагоджують логістику, айтішники уже завозять долари та євро і платять податки наперед. Тож є значною опорою нашій економіці. Раніше тут був меблевий торгівельний центр. Нині – сучасний офіс найбільшої в Україні IT-компанії. Ми провели додаткову вентиляцію, щоб людям було зручно дихати, знаходитися в цьому приміщенні. Ремонт робили трохи більше тижня. Зараз іще дофарбовують стіни і монтують меблі. Співробітникам звуки електроінструментів не заважають. За цей місяць їм доводилося працювати і під артилерійські канонади та вибухи. Продовжуємо піднімати нашу економіку, продовжуємо працювати. Вони програмують для іноземних компаній, здебільшого зі Штатів та ЄС. Роботи не тільки не поменшало, а навіть навпаки. У нас навіть є клієнти, які в даний час захотіли, щоб на нових проєктах працювали тільки українці. Майже всі IT-компанії України вже пристосувалися до воєнних умов. Вони мобільні, не всім потрібен офіс, їхні виробничі потужності – не багатотонні станки, а ноутбуки. Тож евакуюватись було простіше. І нині IT-сектор майже повністю відновив до воєнну продуктивність. Якщо ми перші тижні думали про те, яким чином нам стабілізуватись і вийти на хоча б там якусь 70% продуктивності, то зараз ми вже думаємо про ріст. В IT-секторі працює приблизно 300 тисяч українців. Торік їм вдалося завести до країни майже 7 мільярдів доларів валютної виручки. Поки наші лідери експорту аграрії та металурги після російської агресії налагоджують логістику, айтішники уже завозять долари та євро і платять податки наперед. Можливості для зростання навіть попри війну є. Дуже багато компаній свідомих відмовляються від співробітництва з Росією. Клієнти йдуть, вони приходять в тому числі і в Україну. І це є для нас теж можливістю ще розширити і закріпити успіх індустрії. Побоювались партнери, чи буде у воюючій країні безперебійний інтернет. Адже рашисти намагаються розбомбити всю нашу інфраструктуру. Але ця проблема вже вирішена. Я просто отримав інтро від однієї відомої людини в технологічному світі, який просто написав мені «Привіт, Степан». Будь ласка, познайомся з моїм найкращим другом Ілоном Маском. Минулого тижня на захід країни вже завезли сотні комплектів супутникового інтернету Starlink. Ними обладнали критичну інфраструктуру, передусім на Львівщині. Сюди переїхав кожен четвертий айтішник. Івано-Франківщина та Закарпаття на черзі. Тож тепер зв'язок буде навіть за найгіршого сценарію. І це заспокоює замовників. Та найбільше непокоїть іноземних партнерів. Чи буде завтра кому працювати? І тут йдеться не тільки про безпеку. Клієнти переживають за те, чи команди будуть на місці, чи не буде такої ситуації, коли велика частина інженерів буде мобілізована. І хоч багато айтішників добровільно пішли воювати, керівники компаній просять владу дати відстрочки ключовим фахівцям. Адже єдиний актив, на якому тримається уся ця сфера – люди. Христина Гавриш, Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV, «Єдині новини».